Тобто частина від погребського шляху вся, чи то в тумані, чи то в диму, повністю машини на Милославській, невеличка корка, виїзд в сторону Чернігівщини, Броварів, в сторону Десенки. Все функціонує, все нормально працює, трамваї ходять, машини їздять, але ось така димочка. Можливо, це від пожару якогось, можливо, просто туман. Друзі, все буде добре, ми переможемо.